майже 20-метровий градусник у Харкові. Місце побачень. Символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. І сьогодні у мене поважний гість – це дослідник історії і видавець віднедавна Андрій Федорович Парамонов. Андрію Федоровичу, добрий день! Добрий день! Будемо говорити про вашу новинку, яка вже приживається потихеньку у читачів. Це книжка досліджень «Фортеця Нова Водолага». Слово «фортеця» стало популярним у культурно-мистецьких задумах періоду Великої російсько-української війни, «Фортеця духу», мандрівний фестиваль містами Поділля і Буковини є, там збереглися середньовічні фортеці, і відбуваються різні заходи, бо значно спокійніші території. Ваша книга календарна, 2024 рік, називається «Харків, фортеця». Це, звичайно, варто окремої розмови. Але ми сьогодні говоримо про фортецю Нової Водолаги 17-18 століть. Ваше тлумачення, чому таким популярним стало це слово «фортеця» серед дослідників історії, літераторів саме у наші дні? Справа в тому, що я вже давненько працюю над такими проектами, пов'язаними з появою фортець на території Слобідської України. Років 5 так точно. Тобто збираю різні описи, плани цих фортець. До речі, видавав я ще їх у 2012 році, плани фортець Слобідської України. Так що я йду цілеспрямовано по своїй стежці. І колись, я думаю, що не так дуже це довго, вийде моя книга про фортеці взагалі Слобідської України. Ну, а ця книжка, вона з'явилася саме як, чому назвою «Фортеця Нова Водолага», тому що я не мав матеріалу зробити повноцінне дослідження історичне про Нову Водолагу, скажімо, за всі роки її існування. Мені поступила пропозиція від директора агрофірми «Світанок» Олександра Івановича Колісника зробити книжку про Нову Водолагу, от як таке продовження моєї книги «Дорогами Сковороди». А коли я подумав, що я можу зробити? 17-18 століття, там, де у мене багато матеріалів зібрано, і я знав, де зберігаються ті документи, які у мене не було, да, в наявності. За рік майже ми дозбирали все інше, і така от книжка вийшла. Так що фортеця для мене — це слово популярне для мене особисто вже давно. Вона не перекликається з війною, хоча, звісно, фортеця, вона має на увазі не тільки стіни, а саме людей, які жили в цій фортеці, і вони були інакшими, ніж ми сучасні, скажімо так. Звичайно, фортеці у Новій Водолазі немає вже дуже давно, і навіть якихось згадок у фольклорі не існує, але є документальні свідчення, є архівні, звичайно ж, дані. І загалом, скажіть, будь ласка, у своїй роботі, спираючись на архіви, ви ж не одну громаду забезпечили ось такою книжкою. Кого можете згадати, що дійсно це було і проєктом приватного музею міської садиби, тепер вас як видавця? Дуже багато книжок виходило про населені пункти. От, скажімо, у нас були проєкти, пов'язані зі Слободою Білка Охтирського повіту. Там ми збирали всі джерела, які були в наявності в тих чи інших архівах по всьому світові. Майже такий самий проєкт був по Слободі Мартової, це Харківського полку, зараз це Чугуївський район Харківської області. Це постійна робота. Зараз от ми закінчуємо такий проєкт, як про місто Білопілля Сумського полку, потім про наше от найближче село до Харкова Циркуни. Є майже на виході, це про Слободу Хухру Охтирського полку. Цю книжку ми написали разом із загиблим захисником Харкова, капітаном Збройних сил України Сергієм Гавриленко. Це постійна робота. Ну і, до речі, моя рідна громада Олексіївська,
Вона побачила, що ми видаємо в такому гарному виконанні ці альбоми, і сказала, що треба зробити книжки про наші крупні населені пункти, про кожне окремо, до речі, щоб ми теж могли донести своїм жителям, дітям, майбутнім поколінням. Це проект започаткував голова громади Анатолій Страхов. Поважна справа, і цю роботу треба продовжувати і передбачати, що в мирному житті така література буде важливою і потрібною. Процитую одне речення із передмови до видання, присвяченого новій водолазі. Фортеця – не тільки її стіни, рови і вали, насамперед це її гарнізон, її захисники. Що ж вам головного вдалося знайти у архівах про давню неіснуючу оборонну одиницю на Муравському шляху, оцю фортецю, яка, звісно, була дерев'яною і невеликою за площею? Розкажіть, будь ласка. Взагалі, це новий матеріал, який до мене ніхто не публікував. Він знаходиться здебільшого в Московському архіву давніх актів. Збирав я ці документи, звичайно, до повномасштабної війни. Сьогодні я ні з ким з тих людей не співпрацюю. Але взагалі там цікаво інше, що мені подобається вислів дослідника історії, доктора історичних наук Володимира Леонтійовича Масліщука, який сказав, що нова водолага – це прикордоння прикордонь. Отакий вислів. Тобто це не просто життя десь там, скажімо, у Харкові або за Харковом, або за якоюсь там Білгородською смугою, як, скажімо, Охтирський полк чи Сумський, а все ж таки це дуже таке близьке соприкосновення, як би сказати, з степом. Близько весь час татарські загони, які не дають змогу людям працювати. Але от водолажці, вони були, мабуть, спрямовані на те, щоб все ж таки залишатися саме в цьому населеному пункті і жили під постійною загрозою для себе. І от безліч документів свідчать про те, як ці події перебувалися, незважаючи на те, що напади можливі, а вони ходять, торгують своїми глиняними виробами на Тор, тобто на сучасний Слов'янськ. А, до речі, там сьогодні ми знаємо виробництво глиняних виробів гончарного посуду, а тоді от туди ходили наторські селяни промисли, саме з водолаги, жителі торгували там, обмінювали на сіль. Там на пасіках, які були на великої відстані від самої нової водолаги. І це ж, по суті, Муравський шлях, тобто, де дійсно все було, загроза життю, полону, не тільки для себе, а для родини. І все одно водолажці от жили. Тому цей характер водолажців проглядається в цих документах, як вони свідчать про те, що як вони втікають від полону, і жінки, і чоловіки, от, і як вони себе поводять, як вони розказують, що було. Тобто цей момент, він дуже такий цікавий щодо існування водолаги минулих часів. І мені дуже це подобається. 17 століття, взагалі зараз це одне з моїх таких улюблених тем нашого регіону. Слухаючи вас, згадала родинну таку оповідку про те, що прагматичними були ті, хто вирушав з водолаги кудись або по сіль, або на ярмарки 19 століття. Звичайно, 19-те було в пам'яті тих, хто довго жив у моїй родині, а це моє рідне селище. У чому прагматизм був тих господарів? Вони обов'язково не їхали порожніми возами, вони везли або дерев'яні вироби на степи, де лісу майже немає, або ті ж самі горшки, миски та інші керамічні, досить прості вироби. Тут не було багатих розписів на посуді глиняному, але були дуже цікаві поливи, які переходили від світло-зеленого до темно-зеленого, такими красивими узорами.
кругами розтікалися хаотичними, і по-своєму це була така собі гончарна марка тих майстрів, які працювали аж до початку 80-х років ХХ століття. Потім уже всі ці династійні традиції ремесел згасли остаточно, і гончарів не стало, як просто майстрів місцевих. Я виростала на гончарні, тому перетиналася ще з найстарішими дідами, гончарами, і потім з їхніми онуками, їхніми родичами. Всі ці круги гончарні бачила. Ну, це так, невеликий відступ. Ви вже почали говорити про особливий характер водолазців, і чи справді можна скласти якісь етнопсихологічні характеристики, читаючи старі архівні документи? Бо, як правило, це або кримінальні справи можуть бути, або інші якісь зведення. Як ви вишукуєте саме ось такі характеристики? У мене є такий принцип, що я стараюсь збирати якомога більше і документальних джерел, тобто максимальна їх кількість для того, щоб от можна було якісь моменти розкрити. Тому що ми розуміємо, кримінальна справа, начебто, це такі моменти можуть нести тільки негативне, але за подіями дуже велика кількість деталей, яких не розкривається в багатьох таких інших джерелах, письмових, скажімо. До речі, от саме портрет водолазця, скажімо, 18 століття, він дуже яскравий. Здебільшого заможні люди, майже вся слобода. У них є гроші, вони не обмінюють товари. Товар на товар. От ви розказуєте про 19 століття, те, що вам відомо, а в 18 столітті вони возили товари на продаж, не на обмін, і на територію Полтавського полку, і на територію там Харківського полку. Ти бачиш, що в декількох справах людина має просто от з собою сплатити за щось 100 рублів. І для нього це не проблема. Дійсно, велика кількість заможних родин. Потім при описах хатів, да, що пічки майже всі закриті кахлями, що, скажімо, було неможливо там ані для Харкова, ані для потужного Чугуєва на ті часи, ані для валок. Тобто люди, які виробляли ці кахлі, до речі, вони спочатку були такого охрістого кольору, тобто це зеленів вже пізнішого часу. В описах ми бачимо, що хоча б по припічку, сама бідна родина, по припічку у неї все кахлями, а тоді пів Харкова не мало таких кахляних печей. Тому розумієш, що це дійсно якийсь феномен, ця водолага, яка з'явилась на прикордоні, стала населеним пунктом з ярмарками, які залишились від діяльності генерала Дашкова, який деякий час володів цим населеним пунктом. А ярмарки – це можливість якраз вигідніше продавати свої власні вироби. Сьогодні, що мене непокоїть, валки перетягнули і сказали: ми – столиця слобожанського гончарства. Але це вони так сказали, а насправді столицею гончарства була саме Нова Водолага. Пізніше населення Водолаги, воно трішки облінилося, і їм було вигідно продавати просто глину, да, на Харків, де було декілька гончарин, де виробляли там ті ж кахлі. Звісно, що це було простіше, ніж займатися саме виробництвом. Но все одно 18 століття показує велич водолазця. Людина того часу на території от Слобідської України, яку ні з ким не сплутаєш. І, до речі, вони ж виходили від Нової Водолаги по іншим населеним пунктам і там отримували прізвище Водолажський, Водолажець. Сьогодні ми можемо навіть по цим моментам бачити представників, да, які розповсюджились по всьому світу, можна сказати.
До речі, водолазінків зараз у водолазі теж досить багато. Хтось безпосередньо, мої родичі, і моя мама із роду водолазчинків. Так що тут що там казати про прізвища? Вони дуже називні. І всі ці крамарі, шивці, бондаренків повно. Бондарство було поширене так само, як гончарство. І, до речі, я з вами не згодна, що тільки з-за того, що розлінилися і продавали глину. Дуже багато тому, що валківці досі цим пишаються і продовжують цю свою лінію з тими ж свищиками, з тими ж навчаннями дітей, роботі з керамічними виробами. А водолазька артіль, вона була підпорядкована Харкову і розвивалася дуже, знаєте, в таких майже нелюдських умовах. Нас, першокласниками, водили в цей гончарний цех. Там працювати було просто неможливо. Сире, темне, страшне приміщення, яке було підпорядковано облмебле буд промспілці. Оце я потім уже прочитала в архіві. Уявіть собі, ви випускали одночасно вішалки, оті вішаки дерев'яні для контор, які користувалися ще десь там у 70-х роках минулого століття. Так само вазони для Харків Зеленбуду випускала водолага. А валки поставили себе вище. Вони змогли артіль свою відстояти. Там в артілі працював Федір Гнідий, який по виставках возив своїх баранів особливих, левів кучерявих. А водолага цього не робила. Вони дуже якось здалися швидко, почали на оцей ширвжиток. Ну, вазони для квітів, такі вазони для квітів. Але повірте, вони дуже крихкі, дуже непрактичні, і від них відмовилися і місцеві жителі. У нас вони були і дуже швидко розсипалися від води. А потім потихеньку і взагалі вся та артіль перевелася, бо молодші туди не йшли працювати в ці нелюдські умови, а старші просто вже відійшли. Оце така історія. Але повертаємося у ті століття, які вам зараз найбільше цікаві. Та і для мене це важливо, бо саме 18 століття, початок, це, мабуть, найтрагічніший і багатьма описаний факт із тодішньої історії нової водолаги, 1711 рік, недавня поразка Мазепи, гетьманської столиці Батурина. І мордування батуринців. На цьому кривавому тлі водолажці здають без бою свою фортецю Делетгерею, відчиняють фортечні ворота, виходять разом з ним, але перехоплені і жорстоко покарані. Кого не стратили, заслали разом з дітьми і жінками. Які джерела цитуєте ви? Бо багато хто описав цей факт. Але все ж таки ви відтворюєте події 711 року, то на що спираєтеся? Ну, перше свідчення, звичайно, ми мали від Філарета Гумилевського, який це описав ще у 1850-ті роки. Потім є про це ж описані у Євгена Альбовського в його праці «Харківські казаки». Є ще самі документи, до речі, які наводив Костомаров. Є джерела з роду Шидловських, де у листі до Апраксіна описує ситуацію на Слобожанщині, пов'язане з тими подіями, Федір Володимирович Шидловський, який був на той час бригадиром слобідських полків. Ми розуміємо, що водолазці не просто так здались хану, вийшли, відчинили ворота, а, мабуть, все ж таки вони читали листи від Пилипа Орлика, який тоді розсилав по якихось територіях, де будуть опорувати війська до Ведгрея. І, мабуть, вони дослухались цього листа і вирішили перейти у володіння хана. Можна сказати, що це єдиний був приклад, але з листа саме Шадловського ми розуміємо, що велика кількість містечок Харківського полку так само поступили, якщо б війська до Ветгерея підійшли до них. Єдине, що потім цих людей, які були звинувачені у тому, що вони виступили як предателі, да, Московського царства, то їх дійсно і страчали, і розсилали по різних містах, щоб вони не жили поруч, щоб не давали
своєю єдністю привід для нових цих злочинів. Ми сьогодні не знаємо точно, чи залишилась якась кількість водолазів людей цього першого поселення. Я думаю, що деякі залишилися, але точно сказати ці прізвища ми сьогодні не можемо. Але я думаю, що з часом дослідники і цей момент перекриють, і нам будуть відомі факти, хто ж саме з перших жителів водолаги залишився там і на подальше життя. Ваша книжка «Фортеця Нова Водолага» багато ілюстрована, але здебільшого це, звичайно, сучасні фото, та які можуть бути фотографії до винайдення самого цього способу відтворення дійсності. 18-17 століття тоді могли бути тільки якісь народні картини, яких, звичайно, зараз уже не знайдеш. Але, згадуючи ці красиві ілюстрації реставрованих уявлень про ту фортецю, то, звичайно, хотіла б, щоб ви прокоментували співпрацю із архітектором-реставратором образ фортеці, спаленої Девлетгереєм 1711 року, і інші плани. Розкажіть, будь ласка, про це. Ну, дійсно, у нас для того, щоб проілюструвати таку книгу, тим більше, щоб було, знаєте, гроші витрачаються на добрий папір, на добру типографію, і треба дійсно було її проілюструвати. І от тут заслуга ще Олександра Івановича Колісника, що він дослухався до мене і профінансував роботу саме по реконструкції, да, щоб вони були відновлені, да, як це могло виглядати. Для цього слугували описи фортеці 17 століття, ну і самі події там, де були згадки про фортецю, і план місцевості 1731 року, от який надав змогу деталізувати саме рельєф, який був. Ну і звичайно, що я пообходив Нову Водолагу, там, де була фортеця, вздовж поперек, і там по кошарям по вашим полазив, і віднайшов місця, де були, стояли башти проїзні, де якісь деталі, да, які б могли ми відтворити по тій фортеці. От. І, на щастя, Володимир Михайлович Лопатько, архітектор-реставратор харківський, він був на той час трішки вільний і погодився робити. Тобто я йому надавав якісь свої там наброски, от, як я це бачу, як це виглядає на сьогоднішній день, як на той. От. І він вже по масштабу виробляв ці реконструкції. Ну і коли ми вже зробили перші 8 ілюстрацій, от, то виникла ще ідея, ну, у нього безліч там ще набросків, ескізів таких було, от, які теж можна використати. І виникла у мене ідея показати, от як же було це спалення, да, Нової Водолаги, щоб це було в кольорі художником-майстром. Ну і на моє ще друге щастя, Артем Погрібний, відомий харківський художник, от я йому надав реконструкції Лопатька, а він вже вибрав якісь ракурси, витворив, да, звичайно, що може там це не на 100% достовірно там все це розміщення, але як художник він бачив все саме так, вона доволі колоритно вийшла. Ну і потім ми ще дозамовили Володимиру Михайловичу Лопатьку, щоб він доробив ілюстративний матеріал іншого кшталту, тобто хати там по описах, які існували водолазі на ті часи, колодязь, фортеці, бо у нас, знаєте, часто малюють фортеці журавлів, а це неможливо, оскільки фортеці все ж таки вони були підпорядковані до 1702 році московському уряду, вони, звісно, мали робити
колодязі такі, які були в оборонних спорудах по більшості фортець. Те саме стосується першої церкви в самої фортеці, оскільки все ж таки московський гарнізон не будував би, служили люди для себе храм, тим більше оборонного значення в українському стилі, тому що ну вони мали свої міркування на цей кшталт. І це стосується не тільки Нової Водолаги, а взагалі багатьох наших містечок Харківського полку, де були фортеці, і там був гарнізон там з воєводою. Можливо, виведе якусь дискусію. Тобто я радий, якщо люди будуть якось сперечатися, доводити свої якісь моменти. Але я побачив пару старих колодязів у водолазі. Ну, вони в прикрому, звичайно, стані, що їх і фотографувати, розміщувати в книгу не варто було. Але вони були наближені саме до того, як ми зобразили фортеці 17 століття. Є цікавий етнографічний матеріал, який можна було б ще поширювати, продовжувати, і, можливо, ми до цього ще повернемось, тому що на сьогоднішній день є перспективи на нові видання по новій водолазі. Ви постійно пишете «служили люди», постійно згадуєте воєводу, але ж українське населення, черкаси, все ж таки були в тій першій новій водолазі, яка до спалення фортеці існувала? Ні, звичайно, звичайно. В кожній фортеці були міщанські сотні. Це той гарнізон повинен залишатись самого фортеці, бо більшість козаків повинна була зібратись там, де весь полк харківський, скажімо. Служили люди і міщанська сотня, яка була постійним гарнізоном при нападі татар, саме з казаків наших українців. До 1702 року, поки не ліквідували воєводське управління на території Харківського полку, то воєвода був і з служилими людьми постійним гарнізоном у фортецях. Про присутність саме українського населення може свідчити навіть і філологічне дослідження, бо будь-які мовні старі форми, вони все одно переживають століття, вони в фонетиці тих корінних мешканців залишаються. Я маю на увазі, що дуже близькі за своєю говіркою Черкащина і саме ті носії української мови, яких я застала ще в своїй юності студентській, і так само, як на Черкащині тут казали «улія куліно» і «булить голова» з отаким уканням, воно, бачите, через століття пройшло і якось передавалося родинно, і нічого з тим не подієш, люди так говорили. Так само, як фраза «дивлюсь на ню», саме на «ню», не на неї, а це взагалі дуже-дуже глибоке і далеке, і тягнеться туди до княжих часів. Але я повертаюся до переселенських потоків. На нові землі, звичайно ж, рухалися не беззбройними, бо всі ці переселення були небезпечними, але допомагала ж не тільки рушниця і шабля у таких довгих переїздах, як тоді хоча б з легкими гарматами було. Вам таких свідчень не траплялося про зброю, яка була у перших оборонців, у перших гарнізонів? Ви наводите приклад, що 1688 року до фортеці доставили 3 старі залізні гармати тульського лиття. Гармати стріляли ядрами по трошки більше, ніж 1 кілограм, і виходить, тільки легке озброєння тривалий час було у такому гарнізоні. Тобто він тримався чисто візуально, ось стіни, ось рушниці, а гарматка невеличка, чи взагалі її не було в перші роки. Перші черкаси, які привів Григорій Семенович Ковалевський, ми не маємо свідчень про їх озброєння. Гармати – це повинно бути серйозне якесь переселення, більш потужне. От, скажімо, це Вільшана, мабуть, при такої великої кількості переселенців, там вже прийшло декілька тисяч одразу, так що там дійсно ці гармати могли бути. Але стосовно Нової Водолаги, це навряд чи, що всі були взагалі озброєні. Щодо фортеці, то дійсно гармати були потрібні, тому що не завжди вістовий дзвін
на першій дзвіниці Водолазької фортеці, могли його, скажімо, і не почути десь. Я не думаю, що він був дуже завеликий. Тому гармата потрібна була в першу чергу як вістова. Але щодо самої служби, саме ця ж нова Ізюмська лінія, яка сформована була, її завдання було дійсно перешкоджати більш-менш, але якщо йде сам хан, і в нього там декілька десятків тисяч воїнів, то звичайно, що зупинити лінія таку кількість не могла, і тому головним чином було сповістити, що йде таке потужне військо. Ну і якщо б дійсно той же хан Гевед-Гірей захотів би захопити Водолагу, то таку фортечку він би, мабуть, взяв би, хоча і не без втрат, тому що все ж таки, якщо там в гарнізоні було 200-300 людей, які озброєні рушницями, то це могло у нього великі втрати, а так скільки таких фортець? Тому здебільшого військо, звичайно, такі фортеці оминало. Його задачею було пройти вглиб території, а не воювати з передовими укріпленнями. Тому от гармати, які поступили, да, старі, да, вони здебільшого могли там і постраждати при перших там декількох вистрілів, тому що скільки ж вони вже палили до цього. Їх завдання було все ж таки як вістова. І, по-друге, якщо б вони хоча б зрідка стріляли, то це б теж би наводило противнику на те, що є артилерія, що не слід все ж таки брати штурмом фортецю. Ну от саме з таких міркувань це здебільшого робилось, якщо ми говоримо про такі передові укріплення, які була Нова Водолага. Продовження розмови із дослідником історії Андрієм Парамоновим про книжку «Фортеця Нова Водолага 17-18 століття» слухайте у наступній серії подкасту «Градусник». Я, журналістка Ірина Мроненко, буду їх розпитувати про храми, священників і кримінал, ремесла, ярмарки і їжу тогочасно у Новій Водолазі. Дякуємо за інтерес до нашої теми. Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада груп», як задум Харківського прес-клубу.